Усе найкраще наймолодшим. Нові парти, стільці та дошку отримали учні одного з найстаріших навчальних закладів на Прикарпатті – загальноосвітньої школи номер 6, що в мікрорайоні Опришівці. Зусиллями батьків, керівників та працівників школи вдається підтримувати заклад та подвір'я в хорошому стані, а от забезпечити учнів належним меблевим інвентарем – змоги не було. Тепер, завдяки обласній освітній програмі та особисто депутату обласної ради Олегу Загурському, ситуація змінилася. Тутешні учні мають змогу здобувати знання, сидячи на новеньких стільцях за зручними партами, а завдяки сучасній дошці краще сприйматимуть навчальний матеріал і не псуватимуть свій зір. Дуже приємно, що сьогодні в сьогоднішній такий нелегкий час є люди, які готові прийти на допомогу. І роблять це абсолютно безкорисливо, через доброту свого серця. Від цієї підтримки видно, що пану Олегові Загурському не байдужа доля освіти України. І він старається долучатися до вирішення проблем освіти. Це є кошти з обласного бюджету, з програми освіти. Я знав, за цю програму ми взяли участь, зробили звернення, підготували відповідні документи, отримали парти. Я радий, що саме шоста школа отримала ці парти, так як вона сама стара школа в місті, 176 років цього року. Я радий, що є новий інвентар меблів. Мені дуже подобаються парти, бо з них нічого не з'їжджає. Мені подобаються ці парти, тому що вони зручні.